Хвиля вандалізму у Дніпрі. Цього разу викрали меморіальну дошку художника Петра Магра на проспекті Пушкіна. Петро Магро – художник-графік, народний художник України. Меморіальний барельєф знаходився на фасаді будинку, в якому митець жив із 1966 року по 2010. Про інцидент повідомили небайдужі містяни. 29 серпня з'явилося повідомлення у соцмережах. Подібне сталося проти ночі на 29 серпня в іншому місті. Із будинку музею Дмитра Яворницького викрали бронзовий барельєф академіка. За останні два місяці викрадення меморіальної дошки Петра Магра – це четверта поспіль схожа крадіжка у Дніпрі. Я думаю, що треба шукати людей, які роблять от такі речі і псують пам'ятки, які належать місту і от мають навпаки поважатися. Тобто дійсно дуже прикро, що це відбувається.